звідси почався Майдан. Звідси почалась боротьба за волю України. Порадити і розказати власний досвід про те, як робити Майдан тут і як діяти після того, як наш Майдан переможе. А я в цьому впевнена на 100%. Звідси ж хлопці, так як і Ілля, пішов далі захищати батьківщину вже в 2014 році. У мене є фотографія, отак сидять там хлопці на цій площі з козацької, з козаків, з Паланки Ілюшкіна. І вони сидять і мріють про Кривий Ріг. Вони собі малюють, як його зробити цивілізованим, як його зробити гарним, як щоб люди були виховані. А вже через день уже тут стояли люди з плакатами, вже збили літак. І стояли люди вже з фотографіями хлопців наших, які тоді летіли в тому літаку. Ось так і почалась ця народна стела. Це ініціатива тих же самих майданівців, отих людей, які від початку стали на захист Кривого Рогу, коли йшли тітушки, коли оце все відбувалося, коли не зрозуміло було, в чиїх руках буде влада. Ця стела, вона справжня, тому що її ніхто не видавав наказу її тут зробити, да? Тобто не йшло ніяких директив. Кошти йшли суто людські, волонтерські. Люди самі скидались на цю стелу. Влада зробила там стелу на Дзержинки. Дякую їм за це. Все одно люди, доброї волі люди, вони все одно йдуть сюди. Біль, звісно, дуже сильна, що зараз гинуть хлопці, і що вона поповнюється, ця стела. Зараз я активно з іншими волонтерами і активними членами нашого суспільства, ми працюємо над тим, щоб продовжувати нашу стелу героїв, яка була заснована ще в 2014 році, і тут є і всі герої Криворіжжя. І ми вважаємо, що герої нинішньої війни, вони також заслуговують того, щоб бути на цій дошці. Народна стела героїв, вона народилася в липні 2014 року. Коли був збитий літак з нашими воїнами, і тоді шестеро криворіжців загинули. Вони ігнорують. Вони жодного разу сюди не з'явилися за ці всі роки. Було звернення депутатів, щоб взяли цю дошку на цю стелу героїв на обслуговування, щоб громада виділяла кошти на ремонти, на прибирання. В общем, цього нема. Тобто там ні сміття не прибирають, трава росте сквозь кущі проростають сквозь плити. Все це прибирають люди. Двічі було, що буревієм ламало цю стелу, приходилось відновляти. В общем, все люди самі збирають, все самі роблять. А ця стела, вона є абсолютно народною, вона облаштовувалася за народний кошт, вона облаштовувалася звичайними людьми, волонтерами, активістами. До неї не долучалися, слава Богу, жодні політичні сили, ніхто на ній не піарився, і вона абсолютно народна. Так було, так є і так залишається. Це дуже важливо мати таку стелу героїв у місті. Тому що кожного дня повз це місце проїжджає дуже багато людей. І вони повинні пам'ятати, якою ціною вони мали шанс сьогодні прокинутися і поїхати на свою роботу.